Друзі, ми продовжуємо наш ефір. Анна Горбань у нас в студії, лікар-педіатр. Говоримо про епідемію грипу, так і в тому числі говоримо про швидку і невідкладну допомогу, про медичну реформу. От, власне, завершили ми минулу частину на питанні, чим все-таки відрізняється швидка допомога від невідкладної допомоги? Швидка допомога – це допомога дійсно швидка. Тоді, коли дитині дійсно необхідно зберегти життя. Угу. Зупинка дихання, судоми, втрата свідомості, шок електричний від контакту з, з електрикою. Тобто дійсно серйозні швидкі стани, де дійсно потрібна реанімаційна бригада. Невідкладна допомога – це допомога, це фактично виклик на додому лікаря з приводу невідкладного стану, тобто не можна дочекатися планового візиту або до лікаря, або лікаря до вас. Я не думаю, що на сьогоднішній день висока температура без яких ускладнень, таких як судоми, буде відноситися до швидкої допомоги. Хоча кожні батьки вважають, що їх ситуація дійсно є найгіршою. Для того, коли ви не можете визначитися у дитини невідкладний стан або швидкий, завжди дзвоніть в швидку. Тому що лікар, який або адміністратор, який буде приймати виклик, по-перше, буде це все записано в пам'яті, буде зберігатися ваш дзвіночок. Це юридично реєстровано, буде юридична підтримка у вас з приводу того, що ви звернулися як батьки. І відповідальність тих людей, які приймають ці виклики, також буде. Тому що відділяти, хто поїде, невідкладна або швидка, вже буде та людина, яка знаходиться безпосередньо на швидкій допомозі. І буде перенаправляти або до бригади, до своєї швидкої, або перенаправляти на невідкладну допомогу. Це фактично вже невеличка, але юридична захищеність. Звичайно, коли дитині температура 40, батьки вважають, що це є невідкладний, дуже швидкий стан у дитини. Але на сьогоднішній день в медичній практиці до таких станів це не належить. Температуру збивають медикаменти, а не виклик швидкої. І якщо вони заздалегідь розраховані вашим педіатром на всякий випадок, ви знаєте, які дози треба давати. Тому що, як правило, дози, які просто пишуться на картонній упаковці медикаменти, вони є загальними за віком. Але в самій інструкції є доза на кілограм маси тіла. Спрацьовує, як правило, дозування на кілограм маси тіла. І з цим вам повинен розібратися допомогти ваш дільничний або сімейний лікар, або педіатр, тому що вага дитини змінюється і досить швидко в перші роки, і ці дози також змінюються разом з вагою. І дзвонять батьки, ми дали за рекомендаціями, але дитина, наприклад, є великою, має розрахунок вестись не на 10 кілограм, а на 15, і, звичайно, та доза, яка є просто рекомендованою, без лікаря, вона не буде спрацьовувати, на тому є конфлікт. Для цього треба попрацювати з своїм лікарем. Так, ну давайте, це стосовно таких зовсім таких критичних випадків, так, якщо вже. А зараз у багатьох київських школах і не тільки вже оголосили карантин. Тобто діти, діти вважають карантином як продовження канікул, тому вони продовжують спілкуватись, вони продовжують між собою контактувати. Як в цьому сенсі захиститися, по-перше? По-друге, якщо ми говоримо про вакцинацію все-таки від грипу, її можна робити зараз, коли вже є така от епідемія фактично? Вона не об'явлена, ця епідемія, і робити її можна. Тому що саме щеплення не пошкодить, якщо ви навіть знаходитесь в інкубаційному періоді. Але якщо ви не знаходитесь, то ви будете захищені. Єдине тільки, знову повторюємо, з року в рік, що працює вакцина приблизно на 2-3 тижні від щеплення. Формується досить добрий імунітет. Ми на початку цього етапу епідемічного в цьому році. Минулий рік він такий історичний, тому що у нас грип в жовтні місяці майже ніколи останні 20 років не реєструвався. А фактично епідемію ми мали жовтень-грудень. Для України типові лютий, березень місяці для епідемії. Навіть квітень ми захоплюємо. Коли вже відлига, коли тепліше. Оце наш сезон. В Європі він завжди починається раніше. Це жовтень, листопад. І в нас в минулому році це було абсолютно не так, як завжди. Але наша звичайна епідемічна ніша, вона у нас кінець зими, початок весни. Навіть декілька років назад ми ще мали хворих у травні
на грипп. Угу. Тобто такий у нас досить пізній період. Тому ми завжди планово встигаємо зробити щеплення і в жовтні, і в листопаді, навіть грудень дуже добре, навіть січень працює. Тому що для нас зараз, в принципі, зараз можна робити, просто треба берегтися 2 тижні, поки випрацюється цей імунітет. Так. І сам по собі карантин – це дуже добра річ, тому що це давно вивчені питання, що розмежування, вони все одно працюють. І ви не будете мати такої скупченості, тому що потоком цих дітей не везуть до школи. Угу. Все ж таки хворі діти знаходяться вдома, і їх не дуже спішать вести до школи, тому що мама встала зранку, щось дитині трошки зле, і на роботу треба. А може все пройде, і цих дітей везуть до школи, через 2 уроки забирає, бо подзвонила медична сестра або вчителька. Тобто такий контроль, він уже не є, все-таки вибір батьків все одно один, дитина буде вдома. Ну тут ще є питання, не тільки медична ж у нас реформа, але й освітня. І за освітньою реформою зараз кожен окремо, там, директор школи, адміністрація школи, кожен навіть вчитель окремо приймає рішення там, робити карантин у певному класі, закривати класне навчання. Так на певний період або ні. І отут не всі хочуть зачинятися, тому що там є програма і все таке інше. Якщо батьки бачать все таке симптоми. Переб'ю. Так. Якщо я вчитель, і я зробила щеплення, і я захистила себе, і якщо моїх 10 батьків з 20 зробили щеплення, то питання нема. То для чого нам закривати клас? Буває. Я знаю свідомих батьків. А знаєте, коли вони стають свідомі? Особливо після того, як перенесуть грип, особливо, вони ходять як по годинах. Уже вересень місяць, 10 число, 1 вересня відбули, 10-го дзвіночок. Грип уже є, і повірте, роками. Така наука, вона дуже досить погана, тому що люди прийшли до цього через свої проблеми в житті. Але це дуже показово. У мене є клас, в якому дитина дуже сильно перехворіла, а потім вони почали робити щеплення. І от була епідемія минулого року, і це було там їх двоє, вони братики, сестричка, вони ходили до класу, вони ходили в школу, ніхто не хворів, вся сім'я щеплена вже регулярно, а весь клас перехворів. Оцей клас в цьому році весь прийшов на щеплення. Весь. Тобто я впевнена, що цей клас, там їх 25 дітей, вони планово надавали список, що для них... Тобто кожного року треба це робити так. Окремо? Ну, у мене цей клас був показовий. Кажу, Боже, що трапилось? Каже, а ми всі в минулому році попали, а ці двоє ні, ми побачили цей ефект. Ми просто всі перенесли, там, хто пневмонії, хто отіти, хто гайморити, ми всі сім'ями перехворіли. У мене в цьому році цей клас був просто зірцем. Всі прийшли, і вчителька прийшла, і вчителька своїх дітей привела. Ну, це чудовий приклад, знаєте, але все одно є Він чудовий тим, що ці батьки зробили висновки. А він був би ще більш чудовий, якби вони просто перший раз почули тих братика і сестричку. Так, якщо б на інших прикладах навчались. З приводу цього, ви стикаєтесь з цими дітьми, з цими батьками, які, наприклад, відмовляються досі від щеплень. Ми, зі свого боку, наприклад, журналісти, постійно говоримо про те, так, що майже кожного тижня у нас є або епідеміологи, або лікарі, які кажуть про те, що треба щепитися, треба робити вакцинування від грипу і від інших також хвороб. Зараз, от саме в даний час, коли до вас приходять батьки, вони, які у них аргументи залишаються, щоб не робити щеплення? Вони бояться. А я хочу ще задати тим журналістам питання, може це моє особисте. Ви собі робили щеплення від грипу? Собі я не робила, дитині робила. Робила. І все-таки, бачите, 50-50, і ви знаєте, що це правильно робити. Наскільки в нас серйозний ментальний бар'єр? У мене дитина навчається за кордоном. Тут так вийшло. І обов'язковим є страхування. Так? Дитина застрахована, отримала дзвіночок від страхової компанії про те, що у неї є вибір з 5 днів, коли вона може прийти щепитися від грипу в вересні місяці. І це безкоштовно. Все давно пораховано. Страхова компанія копійки не дасть, якщо це не є тим засобом, який дійсно захистить і дозволить зекономити кошти. Все пораховано. Моя дитина отримала безкоштовну вакцинацію від грипу за рахунок страхової компанії. Їм набагато дешевше мати здорових пацієнтів, які профілактували від захворювань, ніж так само вкладати кошти на лікування. Це доведено, так працює весь світ.
Ну, дивіться, тут ще такий момент є. Вона, вакцина, є ну, коштовна в плані того, що за неї треба платити. Вона державою не окупається, так? І є два шляхи в цьому сенсі. Або ви купуєте в аптеці вакцину і робите самостійно, там, певним чином собі вакцинування. Або ви робите в приватній десь лікарні. Отут відразу особливий момент з аптеками, тому що вони часто не продають навіть на руки. Це добре, якщо вони не продають на руки це добре, вакцину. Це дуже так. добре. Тому що часто буває, що продають, а вона є неефективною, тому що там десь порушено був температурний режим, так, або ще щось. Як, по-перше, що ви все-таки порадите робити? Ходити в приватну клініку чи якось певним чином перевіряти цю вакцину в аптеці? Перше, якщо вакцина не стоїть в календарі щеплень, це не означає, що її не треба робити. Це означає тільки одне. Держава за неї не платить. За неї так. вам платить гроші не буде. Це не означає, що це не треба робити, але держава не збирається вас цим забезпечувати, хоча це є доцільне. Це питання до держави. По-друге, дійсно, та фірма, та приватна компанія, яка надає таку послугу, вона несе досить серйозну юридичну відповідальність за збереження, за якість тих вакцин, які вони викупають, мають всю відповідну документацію і мають юридичну відповідальність. Якщо це аптечний варіант, це все ж таки під питанням. Тому що якщо ви пішли зразу, взяли цю вакцину і зразу зробили, це одна історія. Якщо ви поклали в кишені, поїхали і відклали на декілька годин або добу, це досить серйозні питання з приводу температурного режиму, який є для вакцин досить серйозним питанням і в ефективності, і в безпечності. Звичайно, приватна клініка буде вибором на номер один, якщо така можливість є. Добре, ми дуже дякуємо вам. Анна Горбань була в нашій студії, лікар-педіатр. Проговорили про всі, можливо, навіть моменти. Так, якщо ще треба щепитися, щепіться, тому що це важливо. Тільки пам'ятайте, що два тижні треба берегтися. Далі у нас ще багато важливих тем. Ми будемо говорити про міжнародні новини і про Україну в контексті міжнародних новин. Тому залишайтеся з нами. Далі ще багато-багато цікавого.